У Хусті відбулося чергове 7-е засідання 8-ї сесії міської ради. Розпочали роботу з внесення змін до порядку денного. Стартували з бюджетних питань, затвердили звіт про виконання бюджету за 9 місяців цього року. Внесли зміни до міського бюджету на 2018 та до окремих програм благоустрою міста, охорони навколишнього природного середовища, реконструкції, ремонту та утримання міських доріг, а також фінансової підтримки комунальних підприємств, розвитку фізичної культури і спорту та решти програм, що потребували змін. Вносилися зміни, були закладені кошти, наприклад, на програму транскордонного співробітництва. В ході року, да, в ході святкування, ми трошки там недовикористали кошти або заклали з запасом, звідти зняли 50 тисяч, віддали на нагальні потреби, тому що вирішили, що цього року вже не будемо робити ніякої промо-продукції і так далі, а вже в наступному бюджетному році, а в цьому році закривати більш нагальні господарські проблеми. Ухвалили й низку рішень, пов'язаних з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, затвердили ряд проєктів благоустрою. Звітів про експертно-грошову оцінку, технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж, також надали кілька дозволів на розробку проєктів землеустрою чи оренду землі. Розглянули й кілька проєктів рішень, серед них затвердження порядку пайової участі замовників у створенні інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Хуста. Ми визнаємо таким, що втратили чинність рішення сесії 2011 року і приймаємо новий порядок. Я би хотів сказати перше, що все одно поміняло порівняння із старим. Перше, друге, новим порядком передбачається про те, що в разі зміни і житлового будинку на нежитлові, тобто то, що у нас в нинішній день малі підприємці роблять житлові будинки, невеличкі магазини, вони так само мають сплачувати 7% на інфраструктуру. Добавила і нові побуди, оскільки строїться, контролюються культурні споруди, тобто церкви, вони звільняються від сплати інфраструктури. До пайової участі не залишаються в разі будівництва об'єкта у межах індустріальних парків. Нам треба надзвичайно багато коштів для завершення навіть цього року у бюджеті. Недавно маємо тільки такий приклад, що нам ще до кінця року не вистачає 5,5 мільйона, бо ми закрили. Після тривалих дискусій затвердили новий порядок пайового внеску. Можна це мені сподобалося вичити, якщо я питання будуть? В робочому порядку. Так, звіт, я вважаю, що в робочому порядку. За 26, проти 0, проголосуємо, голосували 2, рішення прийнято. Далі затвердили положення про порядок нагородження почесними відзнаками Хуської міської ради та надали матеріальну допомогу хустянам, зокрема, на лікування. На жаль, дуже багато людей хворіють. Чим далі, я не пам'ятаю минуле десятиліття, аби так це рясно розповсюджувалися ці онкохвороби. Тому на сьогоднішній сесії прийнято 14 громадянам матеріальна допомога на лікування. Я рахую, що сесія пройшла продуктивно. Розглянуті нагальні питання, які необхідні для нормального функціонування міста.